окрім таких серйозних тем, це будуть і традиційно презентації книжок. Цього року ми приготували дві новинки. Перша – це книжка, поетична книжка Сергія Жадана «Тамплієри». І ось буквально тут біля мене лежить ексклюзив. Це книжка Андрія Любки, призова книжка, яка називається «Кімната для печалі». Цю книжку ще не бачив сам автор. Також буде парад поетів-учасників фестивалю. Буде таких аж навіть два паради. Ось у драматичному нашому театрі і в Центральному палаці культури будуть і музичні заходи, тому що нас дуже часто запитують, що ж окрім поезії, з чим ще будете дивувати. Ну, серед таких музичних заходів це буде концерт єврейського, музичний концерт єврейської музики Льва Фельдмана, який буде відбуватися на театральній площі. Це таке, можна сказати, таке буде більш масове дійство.